Попов, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, шановні виборці, вчора у Верховній Раді кожен депутат отримав ось такий звіт Рахункової палати про виконання державного бюджету за 2016 рік. Хочу процитувати лише одну цифру, я впевнений, що всі ознайомились з цим звітом. Конфісковані кошти і кошти, отримані від реалізації майна, конфіскованого за рішенням суду за вчинення корупційного та пов'язаного з корупцією правопорушення, при плані 7 мільярдів 700 мільйонів гривень, до державного бюджету надійшло протягом минулого року 200 тисяч гривень всього. Це діагноз всім нашим борцям з корупцією. Українські платники податків потратили близько 2 мільярдів гривень на всі антикорупційні органи, нові, старі антикорупційні підрозділи, і всі вони разом повернули до державного бюджету 200 тисяч гривень. Саме це один з головних індикаторів того, як вони працюють. Другий індикатор – це закриті корупційні потоки. І ще один індикатор – це вироки по топ-корупціонерам, які набули законної сили. Саме за це вони повинні боротися, а не за лайки у Фейсбуку, як здається, саме на лайки працюють часто як старі, так і нові антикорупційні органи. 3 роки вже, як змінилася влада в Україні. 1,5 роки вже, як призначений спеціалізований антикорупційний прокурор, і НАБУ повинна працювати в повну силу. 1 рік уже працює новий генеральний прокурор, обраний в цьому залі, хоч наша фракція і не підтримала його кандидатуру. За весь цей час жодного вироку державному службовцю категорії А, топ-корупціонеру від старої влади, від нової влади, жодного вироку ми не побачили. Фракція Радикальної партії вже ходила до спеціалізованої антикорупційної прокуратури і вимагала посилити боротьбу з корупцією. На жаль, лише такими радикальними методами ми можемо заставити їх працювати. Наступного тижня на цій трибуні ми очікуємо генерального прокурора, і ми задамо йому всі незручні питання за те, чому він не допрацьовує на своїй посаді. Чим же зайняті правоохоронці і борці з корупцією замість того, щоб виконувати свої безпосередні функції? Політичним переслідуванням опозиції. На ряд моїх колег, депутатів Радикальної партії, заводяться справи, приходять обшуки, витребують документи. За що? За нашу позицію, за нашу критику влади, за нашу позицію по пенсійній реформі, земельній реформі. Ми бачимо, як працює НАЗК. Ця кішка не ловить мишей і ловити не буде. Чому ми не можемо його реформувати? 2 законопроекти зареєстровані. Давайте їх включимо до порядку денного. Створимо робочу групу, напрацюємо один і перезавантажимо НАЗК, який мав на сьогодні вже перевірити 100 тисяч декларацій, перевіряє 100, лише опонентів влади, і не може закінчити навіть цю перевірку. Давайте посилимо парламентський контроль за роботою борців з корупцією, тому що інакше там толку не буде, а відповідатимемо ми. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Єгора Соболєва.